Доброго вечора, як завжди у цій порі. Вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. І я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. У Миколаєві тривають навчання резервістів. Бійці відновлюють та вдосконалюють військові навички на зборах у 79-й окремій штурмовій бригаді. Співпраця влади та бізнесменів допоможе в боротьбі з африканською чумою. В області катастрофічно не вистачає ресурсів для подолання вірусу. Рік приємних археологічних несподіванок. Миколаївські антропологи підбили підсумки діяльності в цьому сезоні. А далі про ці та інші події більш докладно. В зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається контрольованою та загалом дотримується режима тиші. Однак поодинокі збройні провокації з боку російсько-окупаційних військ існують. Так, за минулу добу бойовики 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських військових. 15 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 3 на Донецькому та стільки ж на Луганському. Так, на Маріупольському напрямку неспокійно було на ділянці фронту Широкіно та Лаківка, де окупанти стріляли з 120-х та 82-міліметрових мінометів. Також треба зазначити, що для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник застосовував снайперські групи та стрілецьку зброю в районі Мар'їнки. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися поблизу Авдіївки. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї обстріляли Попасну та Новозванівку. Зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарату, який вів розвідку українських позицій в районі Новоазовська. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод. Акерман і Бердянськ демонструють добрі ходові якості. В районі Одеси тривають заводські випробування малих броньованих артилерійських катерів. Під час чергового виходу в море перевірялася робота системи управління артилерійським вогнем, вузлів і механізмів електромеханічної бойової частини, зокрема параметри головних двигунів. Подробиці в сюжеті наших колег Стерка Бриз. Артилерійські катери «Акерман» і «Бердянськ» знову у морі. Це контрольний вихід бронекатерів, під час якого спеціалісти Ленінської кузні перевірили роботу системи управління артилерійським вогнем та параметри головних двигунів. Артилерійську стрільбу вели по польовим та морським цілям, застосовуючи 30-міліметрові автоматичні гармати, АГСи та кулемети. Задачі ставились великі з отработки, перевірки програмного забезпечення, которая позволяет отработать специальные техники. И, собственно, материальные части, то железо, из которого состоят наши боевые модули. Дві бойові одиниці будуть прийняті на озброєння військово-морських сил дещо пізніше, оскільки під час державних випробувань і стрільб були виявлені окремі недоробки в конструкції бронекатерів. Останні 2-3 місяці знаходились під дуже чітким і жорстким вниманням. Постоянно дорабатывались кое-какие узлы, совершенствовались. Дело в том, что эти боевые модули являются головными изделиями, изделия, которые проектировались, собственно, заводом «Ленинская кузница». И поэтому, поскольку изделие головное, оно подвергается доработкам, модернизациям, устранением небольших замечаний, які з'являються в процесі стрільби. На цьому виході спеціалісти Ленінської кузні отримали добрі результати, але проблеми ще залишилися. Із цих 4 бойових модулів у нас недостатки були на 2 практичних зділях, які, ну, прийдеться нам устраняти. Я думаю, що в течение 2-3-4 днів ці питання будуть вирішені, і ми представимо наші катера к продолжению государственных испытаний и будем продвигаться в нашей работе. Спеціалісти Ленінської кузні переконані, несуча частина бронекатерів демонструє чудові результати, а ось спецтехніка потребує доопрацювань. Нельзя отдавать сейчас такие вещи с какими-то нюансами, поскольку это может повлечь, будем говорить, негативные результаты. Это касается и жизни людей, и в нашей сложной обстановке. Поэтому нужно довести все до логического конца и сдать технику, если не с отличными, то с хорошими, с
положительными результатами. Резервісти, які прибули на навчальні збори до Миколаївської 79-ї окремої штурмової бригади, проходять інтенсивне бойове навчання. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України, розмістивши відповідні світлини. Зокрема, резервісти в складі підрозділів військової частини відпрацьовують основи тактичної підготовки, дії в наступі та в обороні, ведення штурмових дій, зайняття й утримання позиції, організований вихід підрозділу, зайняття й покидання бойових машин і так далі. Так, з військовими проводяться заняття з роботи на радіостанціях, інженерній підготовці, устаткування і маскування позицій з урахуванням використання мінно-вибухових та інженерних загороджень, з мінної безпеки, заняття з топографічної та навігаційної підготовки, а також основам військово-медичних знань і надання першої медичної допомоги. Вогнева підготовка включає проведення практичних стрільб з різних видів стрілецької зброї та озброєння бойових машин як вдень, так і вночі. Усе заняття на полігоні проводиться максимально насичено і з дотриманням вимог техніки безпеки. Керівники навчань – досвідчені інструктори з числа військовослужбовців бригади, що мають досвід, придбаний в районі проведення антитерористичної операції. Заняття відбуваються в умовах 100% контролю особового складу і мають на меті стислі терміни відновити і вдосконалити військові навички резервістів. Під час проведення заняття велика увага приділяється практичному відробітку усіх елементів вправ з безпосереднім багатократним виконанням усіх дій і рухів на полігоні, як в індивідуальному порядку, так і у складі підрозділу. Зараз підрозділи бригади готуються до проведення бригадних тактичних навчань з десантуванням та бойовою стрільбою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Очакові прощалися з капітаном 2-го рангу 73-го морського центру спеціальних операцій Олегом Мединським. Офіцер загинув 5 вересня поблизу Маріуполя. 48-річний військовослужбовець до початку бойових дій на сході України займався спортивним та патріотичним вихованням молоді, був тренером із карате. З початком російської агресії повернувся до війська. Торік чоловіка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Морському спецназу Олег Мединський віддав понад 20 років свого життя. У чоловіка залишилася дружина, неповнолітня донька та старенька мати. Прощання із загиблим влаштували на території центру, в якому він служив. Попрощатися з легендарним морським котиком прийшли близько тисячі людей. Це рідні, близькі, друзі, волонтери, бойові побратими та пересічні очаківці. Поховають Олега Мединського у селі Іллінка на Одещині, звідки він родом. Цей офіцер в нашій часті мог з любим старшим по званню, ким угодно, за свого бойця відстояти, а потім сам розібратися з ним. Він ніколи нікого не дав в обіду. Тому я думаю, що сьогодні соберутся максимально все. Также я бросил в работу и приехал с своими друзьями с Одессы, чтобы проститься с замечательным человеком. Україна є і буде залишатися надійним стратегічним партнером для Польщі. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив під час зустрічі з очільником польського уряду Беатою Шидло в рамках 26-го економічного форуму, який відбувся в місті Криниця-Здруй. Під час спільної прес-конференції Володимир Гройсман запевнив, що дуже важливо використовувати наявні можливості для поглиблення двосторонньої співпраці. Стосунки партнерські України і Польщі несуть абсолютно стратегічний характер, і дуже важливо, щоб ми розвивали ті можливості, які є перед нами щодо поглиблення нашої співпраці. Перше, я би хотів подякувати Польщі за незмінну позицію підтримки територіальної цілісності України, засудження російської агресії по відношенню до суверенної держави. Прем'єр-міністр наголосив, що буде продовжено співробітництво в актуальних напрямках економіки, енергетики. За його словами, Україна та Польща мають потенціал до співпраці у багатьох сферах, зокрема в оборонній, інфраструктурній сферах та питанні транскордонної співпраці. Ми домовились про те, що наша міжурядова комісія буде працювати з новою інтенсивністю. Це дасть можливість нам вирішити всі завдання, які стоять між нашими країнами, в тому числі поглибити нашу транскордонну співпрацю. Маємо багато питань щодо інфраструктурного розвитку. І я думаю, що об'єднання зусиль Польщі і України дасть можливість нам отримати достатньо якісні результати. Прем'єр-міністр погодився, що в делікатних питаннях українсько-польської історії потрібно підходити з єдиною спільною позицією порозуміння. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
До інших тем та подій. В Миколаївській області не вистачає ресурсів для боротьби з африканською чумою свиней. Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь звернувся до бізнесменів з закликом співпрацювати з владою в локалізації та ліквідації вірусу. На робочій нараді в Вітовській райдержадміністрації представники влади силових структур та бізнесмени обговорили різні шляхи вирішення проблеми африканської чуми свиней. Через низку обставин наразі боротьба з поширенням епідемії практично безрезультатна. Інструкції щодо чуми, які прописані на законодавчому рівні, застарілі та неефективні. Є дуже велика проблема, це проблема з матеріальними ресурсами. Не вистачає ні дров, ні шин, ні средств дезінфекції, ні средств умерщвлення. Тому, на самом деле, при такому розтеченні, по розширенні інфекції, я вынужден обратиться, в тому числі, к представителям бізнесу, щоб ви включались в вопрос. Представники бізнесу, звісно, зацікавлені в ліквідації африканської чуми, адже питання відшкодування збитків, яких вона завдає, залишається відкритим, як і контроль за перевезенням інфікованих тварин несумлінними громадянами. Розповсюдженню також сприяє і неконтрольоване переміщення диких тварин. Через великий ризик поширення інфекції В'ячеслав Бонь звернувся і до голів райдержадміністрації. Вам будуть направлені повністю пам'ятки, какие вам надо первично матрезервы, сделайте расчет, допустим, на первых три дня. Потому что это самое, как правило, цейтнот в эти три дня происходит. Вам дадут, какой запас надо вам, дров, шин, ДЭС-засобы, средств умерщвления, одежды и прочего. И этот запас у вас должен быть, потому что ликвидация должна начинаться буквально сразу по обнаружению инфекции. Не дивлячись на встановлені дисбар'єри та вжиті запобіжні заходи, тиждень тому ще на одному підприємстві зафіксований спалах хвороби. Тепер знищенню підлягає близько 7 тисяч свиней. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В нашому місті відбулось перше засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку області. Учасники зборів представили колегам свої напрацювання та обговорили їх доцільність. Місце зборів Національний університет імені адмірала Макарова вибраний не випадково, адже саме тут працює студентський бізнес-інкубатор, де молодь має змогу в теорії і на практиці вивчити принципи бізнесу. До складу групи увійшла абсолютно різна публіка – представники Миколаївського клубу директорів, торговельно-промислової палати, Федерації профспілок малого та середнього бізнесу, депутатський корпус Миколаївської обласної ради. На розгляд робочої групи надавалися різноманітні концепти і проекти щодо розвитку і підтримки малого та середнього бізнесу. Говорили про необхідність створення програми мікрофінансування підприємництва, створення регіональної біржі проєктів, організацію виїзних конференцій в усі райони області задля обміну досвідом та налагодження партнерських стосунків. Ті підприємці, які працюють в області, які працюють в районних центрах, дійсно, вони задихаються від відсутності перспектив і від стану, коли місцеві влади почувають себе обороненими. Міліціонери, налоговики, прокуратура. Користуючись нагодою, Валентин Бельський, голова Ради організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів», привітав всіх з Днем підприємця, що минув, та з цієї нагоди передав двом членам робочої групи почесні грамоти від мера. Також Валентин Бельський запросив присутніх на відкрите засідання клубу директорів на платформі «Urban Days». Будуть не тільки презентації нових потенціальних членів клубу, але й учасників наших виборів в Совет директорів. В этом году мы делаем выборы по направлениям. У нас 11 мест и 5 направлений деятельности. Приходите, будет очень интересно. На даний час члени групи активно взаємодіють між собою та подають нові програми, які після обговорення мають можливість втілитись в життя. В рамках проєкту «Стратегії розвитку малого та середнього бізнесу в Миколаївській області» на 2017-2018 роки. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В облдержадміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження переможців першого регіонального туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Переможців привітали ініціатори проєкту «Асоціація платників податків України». У Миколаєві конкурс «Сумлінні платники податків» відбувається вже п'ятий рік поспіль. За рішенням обласної рейтингової комісії перемогу отримали 8 підприємств Миколаєва та області за 6 номінаціями та 2 категоріями – малий і середній бізнес. Податківці області, вдячні вам за відповідальність,
вашу державницьку позицію, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області і держави в цілому, а також за сумлінну сплату податків до бюджетів усіх рівнів. Саме завдяки сумлінним платникам податків наша область за 2015 рік перевиконала надходження до бюджету на 1 200 000 000 гривень порівняно з попереднім роком. У січні 2016-го до зведеного бюджету надійшло понад 4 200 000 000 гривень. Найбільш вагомі податки при цьому – на додану вартість та податок на прибуток. Це гордість нашої країни, зірець для інших підприємців. Сьогоднішнє свято тріумфу називе імена тих професіоналів, хто отримується податкова дисципліна, підвищує кількість робочих місць та забезпечує проведення соціальних програм у регіоні. Переможців конкурсу вітали не лише на словах, вони отримали пам'ятні подяки від засновників проєкту «Сумлінний платник податків». Для присутніх виступали студенти коледжу культури та мистецтва. Ежегодно відбирає, як я розумію, претендентів на участь в конкурсі, згідно даним по вступлением налогов в бюджет. И из года в год нас приглашают к участию, мы с удовольствием принимаем участие и побеждаем. Мы относимся к категории малых предприятий, поэтому нельзя сказать, что у нас большой оборот. Но, тем не менее, среди малых предприятий показываем неплохой результат, как нам кажется. Проект є суттєвим внеском в розвиток податкової культури підприємців, які управляють малим та середнім бізнесом. Сприяє він підвищенню їх соціального престижу. Подав заявку на участие в рейтинге, а участие добровольное, предприятие тем самым демонстрирует прозрачность своего бизнеса. И получив статус добросовестного налогоплательщика, предприятие подтверждает свой надежный статус бизнес-партнера. Сьогодні нагороди отримали переможці першого регіонального етапу конкурсу, наступний – всеукраїнський. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївщини не припиняють горіти сухостої. Лише за минулу добу в нашому регіоні зареєстровано 20 пожеж сухої трави та сміття на відкритих територіях. Дані випадки зафіксовані у Вітовському, Казанківському, Єланицькому, Первомайському, Новоодеському, Вознесенському, Березанському та Арбузинському районах області, містах Миколаїв, Южноукраїнськ, Снігурівка та селищі міського типу Братське. Загальна площа, яку пройшов вогонь, становила понад 20 гектарів. Підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області забезпечене оперативне реагування на всі повідомлення, що надходили до служби порятунку 101. У зв'язку з тим, що неодноразово під час горіння сухостоїв під загрозою знищення опиняються житлові будинки, приватні забудови, господарчі будівлі тощо, рятувальники Миколаївщини закликають всіх громадян дотримуватись правил безпечної поведінки, не провокуйте пожежі в природних екосистемах та не наражайте на небезпеку себе та свої матеріальні надбання. Будьте пильними та обережними. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку 101. А правоохоронці знищили врожай конопель, вартість якого за цінами чорного ринку становить майже 3 мільйони гривень. В рамках проведення всеукраїнської операції «МАКС» співробітники Миколаївського 8-го управління протидії наркозлочинам Нацполіції виявили на території Веселинівського району плантацію наркотичних рослин. Ділянка належить одній з сільських рад. Тут виявлена ціла плантація коноплі. Поліцейські вилучили 1500 незаконних рослин та направили їх на експертизу. За попередніми даними, за цінами чорного ринку вартість знахідки становить майже 3 мільйони гривень. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Встановлюються особи, причетні до скоєння злочину. Діти під наглядом. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відкрилась дитяча кімната для дітей-студентів та викладачів. Відтепер батьки не відриватимуться від навчально-викладацького процесу, переживаючи за своє чадо. Ранком в коридорах університету дивно бачити, окрім викладачів та студентів, маленьких діток. Та це реалії вишу, адже нещодавно тут відкрилась кімната короткотривалого перебування малечі. Ініціаторами створення такої кімнати був факультет дошкільної та початкової освіти, викладачі якого ще 4 роки тому почали реалізовувати цю ідею.
до нас на сесії приходили студенти, тягнучи за руки за собою дітей маленьких, тому що немає де їх діти вдома. Ну і не всі могли влаштуватись в дошкільні заклади. Таким чином ми вирішили допомогти в цьому плані нашим молодим сім'ям студентів і молодим сім'ям викладачів, тому що у викладачів, кандидатів наук теж є маленькі діти. Гроші на ремонт та наповнені кімнати збирали, можна сказати, всім світом. Частину коштів виділив університет, частину – спонсори та меценати. Кінцевий результат – чудовий. Для малечі – обладнані зони для навчання, ігор, фізичного розвитку та відпочинку. Харчування в кімнаті не передбачено, адже через 4 години перебування дитини батьки мають погодувати своє чадо і знову віддати його руки вихователів. До речі, роль вихователів виконують студенти факультету дошкільної та початкової освіти. Це є такою передумовою для успішної роботи у майбутньому у дошкільному навчальному закладі. Ми маємо змогу набратися більше досвіду, працюючи тут з дітьми, і вже піти до дошкільного навчального закладу на роботу більш підготовленими. Як каже Ганна, це прекрасна можливість реалізувати свої знання на практиці. По-перше, це відповідальність за дітей. Ти маєш на 100% приділяти увагу усім дітям, бачити кожного. По-друге, це, звичайно, дуже цікаво, тому що кожна дитина є вже в цьому віці особистістю і можна дізнатися дуже багато для себе нового. Вікуся з татом вперше прийшла до дитячої кімнати. Та попри це, дівчинка швидко познайомилась з усіма та почала грати. Мені подобається, як складуються слова. Такими же. Три такі же форми. І що? Надо складувати. Це майже як пазли. Викладачі також приводять до дитячої кімнати своїх діточок. Наталія Сергіївна, викладач філологічного факультету, вважає такі кімнати вкрай необхідними і задоволена роботою своїх колег. Кімната просто надзвичайна. Я скажу, що я на сьогодні не чула, щоб така кімната працювала хоча б в одному навчальному, вищому навчальному закладі в нашому місті. І вона обладнана, як на мене, абсолютно всім тим, що необхідно для дітей дошкільного віку, навіть перших класів. Прикладу Миколаївського педагогічного університету послідував і Сумський, де також почала функціонувати подібна кімната. Та, як розповідають викладачі, вже щонайменше з 5 міст України звернулися до них за консультаціями щодо створення дитячих кімнат на базі власних вишів. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні під час традиційної прес-конференції підбили підсумки археологічного року на Миколаївщині. Зазначили, що цей рік приніс чимало приємних несподіванок. Розповідали одразу про всі об'єкти досліджень. Основних експедицій було 5. Нагадали про Велику Корениху. Проте тут розповідь була нетривалою. По цьому об'єкту була окрема зустріч. А от Зольник, культовий об'єкт античного часу 6 століття до нової ери поблизу села Вікторівка, досліджується не так давно, але результативно. Знаходки в даному Зольнику концентруються гораздо сильніше, ніж на слоях поселення. Всього за 3 крайні роки роботи на цьому участку, в цьому зольнику було знайдено більше 9 тисяч предметів і около 1,5 тисяч костей животних. Більшість цих предметів носить на собі сліди прямого воздействия огня, що ще раз підтверджує те, що це були якісь жертвенні приношення. Головною знахідкою стала теракотова фігурка вепра, дуже рідкісна для нашого краю. Ще один новий об'єкт – римський табір біля села Кам'янка. Це прямий свідок військової присутності римлян в Нижньому Побужжі. До речі, цей табір з'явився ще до того, як Ольвія увійшла до складу Римської імперії. Це доволі мощні оборонительні сооруження для польового воєнного римського лагеря. Також стоїть відмітити, що його роботи принесли нам дуже чіткі, определені датировки цього пам'ятника. Це 50-80-ті роки першого віка нашої ери вже. В этом году уникальные находки на этом же поселении заключаются в том, что были найдены колышки от армейских палаток. Колышки от армейских палаток, они очень похожи на наши колышки, которые мы используем во время своих экспедиций. Не менш цікавим видався сезон розкопок і на острові Березань, хоча розкоп був невеликий. Археологів цікавили античні пласти, але поки копали, наткнулись на поховання. Це виявився некрополь часів Київської Русі. В ході робот, вот, в цьому году, опять же, із-за определенных проблем с финансированием раскоп был небольшой. В этом году исследовано нами чуть более 70 квадратных метров.
Не розчарували і подальші розкопки. Античний шар порадував великою кількістю кераміки. Знайдені унікальні чаші з написами. Вони будуть передані до фондів краєзнавчого музею. Інший об'єкт у Львові – тут тривали розкопки кількох житлових будинків. Основним досягненням львівської експедиції за останній рік, от на тому участку, яким я руковожу останні 6 років, відноситься відкриття повною площаддю наземних серцево-кам'яних домів площаддю або 4 на 5, або 5 на 5, або 5 на 6 метрів, що, в общем-то, вполне сопоставимо з сучасними нормами житла. І от те, що ми бачили по презентации работ на территории Львівської сельской округи, где были открыты землянки, то здесь мы реально можем понять, как люди адаптировались и жили в новых условиях. Про поселення Дикий сад розповідали неодноразово. Зараз керівник розкопок Кирило Горбенко працює над створенням музею під відкритим небом. Незабаром розпочнуться засідання депутатських комісій, де буде розглянуто це питання. Але є у всьому цьому ложка дьогтю. Якщо у Львові, а незабаром, сподіваємось, і Дикий сад захищені від так званих чорних археологів, то інші об'єкти грабуються нещадно. На острові Березань таким чином розкопано 8 тисяч квадратних метрів. А от римський табір у Кам'янці просто розпахали і засіяли пшеницею. Коментарі тут зайві. Тому археологи, збираючи такі прес-конференції, не тільки розповідають про досягнення, а намагаються привернути увагу суспільства до того, що наше історичне минуле просто знищується. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А от вченим університету Монаша вдалося відновити вигляд стародавньої єгиптянки за її мумією. Назвали єгиптянку Мерітаном, кохана Анума. Вік мумії оцінили приблизно в 2000 років. На зріст Мерітану була близько 162 сантиметрів. Дослідники також виявили в неї значні руйнування зубів, що може свідчити про те, що вона жила після того, як в Єгипет був завезений цукор, тобто після його завоювання Олександром Македонським. В той самий час подібні руйнування могли бути наслідками надмірного споживання меду. Крім того, вчені помітили два важкі абсцеси, які розвинулися через запалення зубів та патології кісток, які можуть свідчити про анемію. Мерітану могла перенести малярію або шистосомоз. Використовуючи тільки дані з черепа стародавньої єгиптянки, дослідники не можуть встановити точної причини її смерті, але цілком імовірно, що вона померла через анемію або ж абсцес. В ході дослідження вчені об'єднали медичні дані, криміналістику, комп'ютерну томографію, 3D-друк і знання з єгиптології. На думку дослідників, Мерітаном померла у віці 18-25 років. Її муміфіковану голову виявили кілька років тому в університеті Мельбурна. Ймовірно, що голову Мерітаном привіз до Австралії професор анатомії Фредерік Джонс, який в 30-х роках минулого століття брав участь в експедиціях до Єгипту. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наша інформаційна служба продовжить незабаром свою роботу. Я наостанок бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.